Невелике відео про Урал 4320. Застукав мотор. Що саме, поки що невідомо. Зняли спочатку кришки, штанги всі на місці. Не погнуті, не зажаті. Зняли головки. І от перша робоча. Ця робоча, а перший мокрий. Люфтів вроді би таких що немає. Потім попробується. А от перший циліндр мокрий. І фон такий. Вроді нормально все. Не можу зрозуміти, в чому причина. Все, головка першого. Циліндра. Може не робоча форсунка. Якийсь як нагар. Потім ці всі сухі. Не видно. Лампочку. Тоже ось якийсь нагар на цьому. Як по краях. Все, получается. Я не можу зрозуміти, откуда стук. Може що коленвалі і такий глухий сутук. Може хтось дасть якусь пораду чи знімати. Це всі нагари по краях. Як це правильно? Кольцо газостика. Можливо, хтось підскаже, як його правильно зробити.